Поповнення експонатів зі Сходу в Національному музеї історії України у Другій світовій. До Києва з Луганщини привезли перший броньований автомобіль прикордонників. Бойову місію машина вже виконала і тепер стане частиною меморіального комплексу. Як передавали цей броньовик, бачила Катерина Станимир. Раніше залізний побратим луганських прикордонників, а тепер музейний експонат. За 7 років на фронті цей очевидець російської агресії виконав багато бойових завдань. А коли вичерпав свої сили, армійці передали його до музею. Ще до війни машина належала Луганському прикордонному загону, але броньованого захисту вона не мала. А це стало вкрай необхідним із початком активної фази боїв. Волонтери разом з підприємцями Миколаївського тепловозного заводу прийняли рішення і надали нам допомогу. Майстри власним коштом модернізували машину, вони замінили всі частини, які були непридатними, вони обшили машину бронею та обладнали у кузові місце для стрільця. Машину з позивним «Бронежаба» повернули на кордон у серпні 2014 року. Це був один з перших броньованих автомобілів. Бойові завдання допомагав виконувати прикордонникам біля села Юганівка, що на Луганщині. У нас була група із 7 офіцерів, які здійснювали безпосередньо розвідку місцевості ворога та захищали ми підступи до нашого лагеря. Тобто даний транспортний засіб і наша група, вона постійно виїжджала і перекривала місцевість. Від російських найманців бронежаба зазнала серйозних ушкоджень та врятувала життя не одному українському бійцеві. Бак був пробитий, є ряд зіпсувань, машина просто не могла вже використовуватися. Коли у військових з'явилася сучасна броньована техніка, бійці вирішили – автомобіль свою місію вже виконав, а пам'ять про бойові події зберігається. Гатиме вже в музеї. На цій площадці ми встановлюємо ті транспортні засоби, які приймають участь у цій війні і захищають нашу країну. На спеціальний майданчик музею з війни вже привезли 7 таких машин. Катерина Станимир, Анна Кудрявцева, 5 канал.